Подарунки від кримських партизанів, листівки із написами «Слава Україні» та безпілотник з українським гімном в центрі окупованого Сімферополя. У такий спосіб українські патріоти, що мешкають в окупованому Криму, вирішили привітати ФСБшників з їх професійним святом. Як відомо, 20 грудня ще називають Днем чекіста. Запровадили його ще в 1917 році після більшовицької революції. За свою сторічну історію установа змінила багато назв: НКВС, МГБ, КГБ і от нині ФСБ. Привітання для кримських ФСБшників від кримських партизанів приземлилося на вулиці Февральській, неподалік від управління ФСБ. Реакція не забарилася. Аби позбирати листівки, окупанти відрядили спецпризначенців із собаками та оточили периметр вулиці.